Спонсор показу – карпатський бренд. Як зустрінемось в Карпатах, то й життя чудове. Як зустрінемось в Карпатах, то й життя чудове. Карпатський бренд. Місце, в якому зустрілися декілька континентів. Розмаїття тварин і рослин, від яких перехоплює подих. Асканія Нова. Її площа – 33 тисячі гектарів. А третину займає степ, що за мільйони років не знав плуга. Це найбільший заповідний степ Європи. 69 видів тварин, що живуть в Асканії, занесені в Червону книгу України. Та найцікавіше, що посеред українського степу ви можете побачити африканських зебр, американських бізонів, шотландських поні, оленів та лам. Усі вони не в клітках, а у вільному випасі насолоджуються безмежними просторами. Почалась Асканія з успішних іспитів юного Фрідріха Фальцфейна. Подарунок за старання батьки подарували хлопцеві вольєр для птахів. За декілька років хобі переросло у справу життя. Грошей заповзятий колекціонер не шкодував. За перші 25 років німцеві вдалося привезти на Херсонщину кенгуру, страусів, австралійську ему та яків із Тибету. Сюди вперше у світі доправили коней Пржевальського, яких впіймали у степах Монголії. Друга світова мало не звела на нівець усі його старання, адже під час відступу німці забрали 80% тварин. Зараз гордістю заповідника є сайгаки – найдавніші копитні на планеті і ровесники мамонтів. Ще одна родзинка – антилопи канни. У себе на батьківщині до них і на крок не підступиш, а в Асканії їх навіть доять. Це перший у світі подібний випадок. Працівники вже встигли надоїти 66 тонн молока. Асканія – рай для пернатих. Через заповідник проходить міграційний коридор із Нової Гвінеї, яким щороку мандрують 270 видів птахів. Половина з них залишається тут на гніздування. За враженнями вирушайте в Асканію з квітня до початку листопада. Вдалих вам мандрів! Як зустрінемось в Карпатах, то життя чудове! Карпатський бренд.